В ефірі підсумок фактів понеділка, у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. У Парижі у Єлисейському палаці досі триває зустріч нормандської четвірки. Лідерів Німеччини, Франції, України і Росії обговорюють, як встановити мир на Донбасі. Через тривалі двосторонні переговори на початку спільна розмова Меркель-Макрона, Зеленського і Путіна розпочалась майже на півтори години пізніше від запланованого. Тож прес-конференція, найімовірніше, теж не стартує о 22-й, як раніше анонсували. Нагадаю, від цієї зустрічі український президент очікує зрушень у питанні Донбасу, адже Україна виконала головні умови, підписала формулу Штайнмайера і відвела війська на трьох ділянках. З Парижа з нами на зв'язок виходить наша Ольга Чайко. Ольго, то що відомо, коли закінчиться ця зустріч і коли ж політики вийдуть на прес-конференцію? Власне, Інно, хотілося б, щоб якнайскоріше, тому що вже дещо холодно і трохи пізно. Нормандська зустріч вже мала завершитися. Щоправда, ось щойно буквально до нас прийшли представники Єлисейського палацу і сказали, що журналісти скликають буквально за 10 хвилин для того, щоб їх завели на прес-конференцію по завершенні нормандської зустрічі. Власне, нагадаю, що все тут почалося близько 13:30 за Києвом. Перша прибула канцлер Німеччини Ангела Меркель, за нею президент України Володимир Зеленський, який мав зустрічі із Еммануелем Макроном та, власне, із фрау Меркель. З українським президентом перебула дуже потужна делегація, зокрема, це і міністр закордонних справ, потужний силовий блок, там і очільник Збройних сил України, і міністр внутрішніх справ, і голова СБУ. Також енергетичний блок теж прибув, тому що, ймовірно, сьогодні розглядатимуть і газові питання, з огляду на те, що Олексій Міллер з «Газпрому» теж тут був. Путін, як це буває дуже часто, запізнився, щоправда, не сильно, а російські ЗМІ пробували спровокувати нашого президента, ставлячи дивні питання, чи збирається він в Москву на парад перемоги 9 травня. Прошу показати. Пойдемте, що ви прочитаєте? Володимир Олександрович, ви приїдете на День нашої общої победи в Москву 9 мая. Власне, сама нормандська зустріч триває вже 2,5 години, хоча раніше планували, що вона триватиме 1:45. До нас виходив представник Офісу президента Кирило Тимошенко, заступник голови адміністрації президента, власне. І він сказав, що лідери працюють над спільним комюніке і готові працювати досить таки довго над цим. Щоправда, він не сказав, які саме питання викликають найбільші дискусії. Також він підтвердив, що після цього відбудеться двостороння зустріч Володимира Зеленського з Володимиром Путіним, однак поки що жодних деталей. Прошу показати, що нам розказали. Не можу говорити про подробиці. Дивіться, ну прийдемо до чогось за столом, лідери прийдуть до фінального комуніке і все розповідати. Настрій доволі робочий. Двосторонньої зустрічі президента України Зеленського і президента Російської Федерації Путіна ще не було. Вона запланована і буде пізніше. Власне, ми продовжуємо чекати на результат. Нагадаю, що Україна передусім хотіла повернути полонених, а також встановити мир на Донбасі, отримати контроль над кордоном і зробити так, щоб озброєні люди, незрозумілі озброєні люди, якими керує Росія, все-таки полишили нашу територію. Інно? Дякуємо, Олю. Отже, це наша Ольга Чайко, яка стежить за нормандською зустрічю у Парижі. Отже, факти залишаються також стежити за нормандською зустрічю. Щойно вона завершиться, ми вийдемо у прямий ефір. Це шоста нормандська зустріч за час війни на Донбасі. Вперше лідери України, Німеччини, Франції та Росії зібралися 6 червня 2014 року у містечку Бенувіль у Нормандії. Тому і назва закріпилась – нормандський формат. Ініціатором був тодішній французький президент Франсуа Оланд, а причиною – початок російської агресії на Донбасі та анексія Криму. Як тривали перемовини та чого вдалося досягти за ці 5 етапів, розкаже Ольга Читайло. Це кадри із перших переговорів щодо врегулювання ситуації на Донбасі та у Криму. Президенти Франції, Німеччини, Росії та України зустрічаються у Нормандії 2014-го, звідки і назва «Нормандська четвірка». Порошенко ще навіть не склав присягу. Тоді лідери держав задекларували бажання якнайшвидше завершити війну. Не хотів миру лише Путін і дуже чітко показав це вже за 2 місяці в Іловайську.
пастці, куди загнали українських військових російські окупанти, гинуть сотні. Перед загрозою захоплення Маріуполя і Запоріжжя, щоб стримати ворога, Порошенко вирушає на перемовини з Путіним. Без Меркель та Оланда. Місце зустрічі – Мінськ. Цей майданчик запропонував президент Білорусі Олександр Лукашенко. Ось як цю зустріч описувала Ірина Геращенко. Під час кількагодинної важкої розмови в усієї делегації розривався телефон. Дзвонили військові. В Іловайську росіяни розстрілювали наших воїнів. Потім, під час інших важких зустрічей з Путіним, ми зрозуміли, що це тактика. Напередодні важливих перемовин влаштовувати кризу, щоб створити нестерпний фон, щоб ми могли говорити тільки про спасіння нашої армії, щоб це забирало левову частину часу і сил під час перемовин. Ці переговори стали передумовою укладання Мінського протоколу, так званий «Мінськ-1», імплементують його на третій зустрічі четвірці у Мілані. Однак проросійські терористи продовжували обстріли. Стає зрозуміло, миру не буде. У час, коли на сході України точаться криваві бої за Дебальцеве, нормандська четвірка збирається в четверте у Мінську у лютому 15-го. Драматичні переговори тривають майже 18 годин. Пізніше у мемуарах Франсуа Оланд опише, як Путін схитрував, ідучи нібито узгоджувати угоди з терористами, насправді пішов поспати. Як маніпулював та тиснув, погрожував розчавити українське військо, фактично визнавши, що в Україні воює російська армія. Як сварився з Порошенком? Чому так довго йшли согласування? Я думаю, це зв'язано з тим, що, к сожалению, київські власті до сих пор відмовляються від прямих контактів з представителями Донецької і Луганської народних республік. Тоді і визначили, хто і як має виконувати Мінськ, встановили буферну зону у 50 кілометрів. Відведення важких озброєнь мало завершитися протягом 2 тижнів, а через 19 днів мали звільнити усіх полонених. Четверта зустріч відбулася 2 жовтня 2015 року у Парижі. Саме тоді глава МЗС Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер запропонував механізм виконання Мінської угод, у якому йдеться про запровадження особливого статусу на Донеччині та Луганщині. І вп'яте нормандська четвірка зібралася у жовтні 16-го у Берліні. Тоді була підтверджена формула Штайнмайера, говорили про її запровадження та відведення військ на Донбасі. Але врешті ці умови Україна виконала лише цього року, завдяки чому вдалося провести і нині в Парижі 6-ту зустріч. Ольга Читайло, Факти, ICTV. Результати нормандської зустрічі сьогодні у «Свободі слова» обговорять лідери парламентських фракцій, українські міжнародні дипломати та експерти. Також планується пряме включення з Парижа. Початок програми о 22:25. Тим часом на передовій сьогодні було 2 обстріли. Біля Красногорівки і Березового ворог гатив з БМП, гранатометів і кулеметів. На щастя, наші вояки не ушкоджені. Напередодні ж ворог стріляв 7 разів. А біля Гранітного місцеві чули дуже гучні вибухи. Подробиці від Тетяни Уралової. Гранітне село, що вже 6-й рік, розташоване прямо на лінії вогню. Перш ніж заїхати на позицію місцевих, дізнаємося останні новини. Стріляли сьогодні, стріляли вже. Постріляли немножко, а потім перестало, і все. Слышу, 4 бахнуло. Українські військові підтверджують, сьогодні дійсно працював ворожий міномет, але куди саме хотіли вдарити російські найманці, невідомо. Противник веде вогонь, але він не веде вогонь по нас. Тобто прицільного вогню по нас немає, вони роблять прострілки там себе за горою. Роблять пострілки, ми також чуємо постріли. В діях бойовиків нічого нового. Ця тактика дуже добре відома армійцям. Ведуться провокаційні обстріли, інколи вимагають того, щоб ми відкрили вогонь йому у відповідь. Ми це все розуміємо, стримуємося, тобто вогонь у відповідь не даємо. Інколи приходиться відстрілюватися, коли вони вже засильно нагліють. У цьому особливість Гранітного. Фактично від бойовиків його віддаляє річка і маленький місток. На протилежному березі непідконтрольна Старомар'ївка. Там немає українських військ і противник постійно робить невдалі спроби вилазок. От сюди, на протилежний бік річки Кальміус, досить часто підходять диверсійні групи бойовиків, але наші хлопці їх бачать і завжди дають адекватну відсіч. Факти хотіли поспілкуватися з рибалками на нашому підконтрольному березі, однак військові не радять передбачити, як відреагують бойовики на появи камери українських журналістів, складно. Російські посіпаки навіть виставляють мобільні пости в сусідній лісосмузі. Тому в Гранітному українські передові позиції вже на крайніх вулицях села. Тільки так можна захистити жителів. З тяжкого далі слышим. Ну, где-то так, ну, такое, я знаю, небольшое такое падает где-то вот там, вот, чуть дальше. А пулеметы слышно почти каждый день. Большинство поддерживает, естественно,
ну, украинские збройні сили. Мы как можем оказываем помощь. Ну какую помощь? В плане, ну дадим консервы, там хлеб, допустим, немножко пропадает, дадим. У кого кури є, там животні, ну, вони благодатні. Мешканці ж Гранітного зараз всі свої надії пов'язують із зустрічю нормандської четвірки. Дуже хочемо, щоб все закінчилось, все вирішилось. Це дуже важливо для всіх, для нас. Тетяна Уралова, Сергій Конопльов, Павло Анісовець. Факти ICTV. Нова пожежа спалахнула сьогодні на фабриці в Індії, де напередодні загинули 43 людини. Проте сьогоднішнє займання швидко загасили. Нагадаю, напередодні в Нью-Делі зайнялася шестиповерхова будівля фабрики, яка виробляла іграшки, ранці і наплічники. Працівники там ночували, і вогонь спалахнув, коли вони спали. Більшість загинула через задуху. Приміщення було захаращене папером, картоном і пластиком, тож вогнеборцям довго не вдавалося приборкати полум'я. І під'їхати вони не могли, бо вулиця така вузька, що пожежна машина просто не проходила. Власника та директора підприємства заарештували. Надзвичайний стан через лісові пожежі оголосили в австралійському штаті Південний Уельс. Тимчасово закрили школи і університети. За останні кілька днів у пожежі загинули 4 людей. Постраждали майже 100, зокрема і пожежники. Зруйновано понад 500 будинків. Полум'я знищило 1 мільйон гектарів лісів. Температура сягає 41 градуса. І через сильний вітер утворюються навіть вогняні торнадо. У Новій Зеландії сталося виверження вулкана. Загибли щонайменше 5 і 20 постраждалих. Загалом поблизу Вогняної гори було майже 100 людей. Там проходив туристичний катер. Пасажири зафіксували на відео, як перед ними швидко виростали сірі хмари. До району відправили рятувальні гелікоптери. Вдалося вивезти десятки людей. Вулкан Вайт-Айленд – один із найактивніших у Новій Зеландії. Розташований на острові за 50 кілометрів від узбережжя. Виверження почалося несподівано. Нині вулкан викидає у повітря кількакілометровий стовп диму і попелу. В Одеському коледжі, де трапилась масштабна пожежа, не була встановлена сигналізація. Про це сьогодні повідомили надзвичайники. За останніми даними, загиблих 12. Сьогодні вранці знайшли тіла ще 2. 30 людей постраждали, 9 з них у лікарні. Тим часом у списку безвісти зниклих ще 4. Але пошуково-рятувальні роботи довелося призупинити, бо є загроза обвалу аварійної стіни. Нині рятувальники розчищають внутрішній двір будівлі, а спеціальна комісія розробляє проєкт, як укріпити стіну. Ймовірно, зроблять металевий каркас. І сьогодні в Одесі прощалися із рятувальником Сергієм Шатохіним, який загинув від важких травм під час гасіння пожежі. Тим часом сьогодні директор сумнозвісного дитячого табору «Вікторія», у якому у вересні 2017 року згоріли 3 маленькі дівчинки, суд відпустив під цілодобовий домашній арешт. Петрос Саркісян був у слідчому ізоляторі більше 2 років. Його звинувачують у службовому недбальстві, яке спричинило тяжкі наслідки. Проте сам він провину не визнає. Пожежа сталася через залишений без нагляду увімкнений кип'ятильник у кімнаті керівниці дитячого ансамблю Тетяни Єгорової. Нині жінка ховається від слідства за кордоном. Відповідальну за пожежу безпеку виховательку Наталію Янчик суд визнав винною. Її присудили 3 роки умовно. На лаві підсудних також чиновники від ДСНС та міської адміністрації. Екологією занепокоєні мешканці українських Карпат. За 100 кілометрів від гір працює одна із найпотужніших електростанцій – Бурштинська ТЕС. 10 років вона є одним з найбільших забруднювачів в Україні. Жителі регіону вже звикли до смогу, чорного снігу і пилових хмар. Але насправді проблема набагато глобальніша. Усе розкаже Ірина Тимчишин. 3 димових труби Бурштинської ТЕС щодоби в атмосферу викидають тисячі кубометрів небезпечних випарів, окисів азоту, сірки та вуглецю, велику кількість важких металів. Що вища труба, то більший радіус розсіювання. Вітер розносить усе аж над Карпатами. Ось так травлять мешканців міста Бурштина і не тільки. На Бурштинській ТЕС 12 енергоблоків. Підприємство дає електрику 3 мільйонам українців та продає її до Словаччини, Угорщини і Румунії. Коли машину мив? Вчора. Вчора машину помив. Я люблю своє місто. Місто Бурштин за 10 кілометрів від станції. Щозими тут чорний сніг, люди дихають небезпечним пилом, який забруднює одяг, вікна та рослини. Час від часу мешканці виходять на мітинги з вимогою встановити сучасні електрофільтри на димові труби. У нас висока смертність онкозахворень. У мене батьки померли, обоє на онкохворі. Обох дітей алергія, подразнення дихальних шляхів.
Найнебезпечніша – 30-кілометрова зона довкола електростанції. Тут живуть понад 30 тисяч людей. Щороку електростанція сплачує 400 мільйонів екологічного податку. Але місто Бурштин отримує лише 60 тисяч гривень. Тож фактично за викидами не стежить. Влада міста Бурштина не має прямого посередкованого законодавчого впливу на моніторинг, стан і адміністрацію Бурштинської ТЕЦ, в зв'язку з тим, що станція не знаходиться на землях Бурштинської міської ради. Систему контролю викидів на Бурштинський ТЕС не показують нікому. Мовляв, це стратегічний об'єкт. На виробництво не пускають навіть екоінспекцію. Востаннє її перевіряли 3 роки тому, але далі справа не пішла. Ми матеріали перевірки передали до органів Нацполіції. Мало того, інспекція при спробі звернутися до судових органів щодо подання позову з приводу недопуску до перевірки, суди адміністративної юрисдикції ссилаються на те, що нема підстав, що ми не маємо права звертатися до суду з такими позовами. У відповіді на наш інформаційний запит представники ТЕС запевнили, що там пильнують за рівнем викидів, контролюють ситуацію та працюють над зниженням небезпечних показників. На всіх 12 енергоблоках електрофільтри працюють безперервно, 3 з них нові. Але в активістів геть інша картина. Максимальне забруднення за останні 48 годин якраз було вночі. Воно складало 61 мікрограм на метр кубічний, що вже є перевищенням рекомендованих допустимих норм в більше ніж в 3 рази. Показники Міненергетики та захисту довкілля також невблаганні. Торік ТЕС викинула на 30 тисяч тонн шкідливих речовин більше, усього 180 тисяч тонн. Попри це, стаціонарних постів, які б моніторили викиди, станція досі не встановила. Та, як вже говорило керівництво БУТЕС, держава не зобов'язує такі великі підприємства встановлювати ці пости моніторингу. Тож виходить, що жодної управи на забруднювачів повітря немає. Поки держава не поверне контроль над такими підприємствами, екологія залишатиметься на совісті власників промислових гігантів. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти, ICTV. Факти з вами не прощаються. Ми чекаємо на закінчення нормандської зустрічі. І щойно розпочнеться прес-конференція лідерів Франції, Німеччини, України і Росії. Ми вийдемо у прямий ефір. Тож дочекайтеся, не перемикайте. Побачимось.